Торгово-розважальний центр «Форум Львів» оснащений сучасною протипожежною системою. Також на регулярній основі проводять тренінги для персоналу, як поводитися в надзвичайних ситуаціях. В торгівельному центрі «Форум Львів» на регулярній основі проходять тренінги та навчальні евакуації для обслуговуючого персоналу та для працівників торгового центру. Окрім того, в торговому центрі працює цілодобовий пост спостереження за роботою протипожежних систем. Димові сповіщувачі, системи пожежогасіння і оповіщення – всі ці деталі є елементами пожежної системи. Але головне – орієнтуватися по евакуаційних світильниках з написами «Вихід» і «Стрілках». Ці знаки приведуть до евакуаційного виходу. Ручки оснащені системою антипаніка. Якщо натиснути, двері відчиняться. Кожне приміщення має евакуаційний вихід. Великі приміщення, в яких більше там 200-300 квадратів, може бути і по 2, і по 3, і навіть по 4 евакуаційні виходи. Якщо ж паніка все ж почалася, радять знайти охоронця. Охорони задача евакуювати відвідувачів. Це їх перше завдання. Організувати. Він не покидає поверх, не покидає рівень. Тут є окремо пости. Кожен пост має свою зону відповідальності, і він покидає пост тільки після того, коли остання людина евакуйована з його поста. У торгово-розважальному центрі «Форум Львів» цього тижня ще раз пройшли тест на безпеку. У робочий час закладу евакуаційні виходи у повному доступі. Ще раз перевірили і так звані кран-комплекти. Кожен у нас під час повірки, коли проходить вогнегасник, на нього клеїться відповідна наклейка-бірка, в якому вказано місяць проходження ТО і наступний місяць, коли повинно проходитися наступне ТО. Дані вогнегасники повірені вересень-жовтень 2017 року і наступна повірка вересень-жовтень 2018 року. Для людей з інвалідністю та батьків із колясками під час надзвичайних ситуацій персонал торгово-розважального центру може використовувати ліфти для транспортування пожежних підрозділів. Таких тут є два. Вони можуть використовуватися для транспортування. Так. Вони великі, там 1000 кілограм вантажопідйомність, і їх дозволяється використовувати під час пожежі або надзвичайної ситуації. Найголовніше під час надзвичайної ситуації – не почати панікувати і спокійно рухатися до евакуаційних виходів. Шукати аварійний вихід. Наприклад, тут є аварійний вихід, можна вибігти. Якщо буде дим, ліпше прижатись до землі і дихати собі в кофту. Заспокоїти людей в першу чергу. Перше заспокоїти себе. В принципі, наскільки я бачу, в табличці скрізь є вказівники для того, щоб знайти аварійний вихід. Я думаю, що швидше за все потрібно брати все основне, необхідне, і втікати в сторону табличок з аварійним виходом. Що ж до підземного паркінгу, то під час повідомлень про замінування він відчинений. Можна спуститися до машини і виїхати назовні. Це суттєво полегшить пошук ймовірної вибухівки. Але під час пожежі – інші правила. Запам'ятайте, при пожежі евакуація в підземний паркінг заборонена. У торгово-розважальному центрі «Форум Львів» кажуть, жодна техніка не варта людського життя. Тож у надзвичайних ситуаціях закликають зберігати спокій і дотримуватися правил. Софія Трощук, Юрій Олійник, Західнет. Новини.